дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі до новин. Тріщить по швах. Стіни, підлога, дах. Дім жительки Великої Коронихи Тетяни Аксьонової розвалюється на очах, а все через просідання ґрунту. Жінка неодноразово зверталась до міськвиконкому, проте досі результатів це не дало. Тетяна Аксьонова – пенсіонерка. Заради хворого онука в 2009 році переїхала до мікрорайону Велика Корениха. У хлопчика спастичний тетраперез. Він прикутий до візка. Щоб йому обезпечити комфортне существування на природі, возле води. У нас є басейн, ми ставимо літом басейн. Водимо його на річку, щоб він купався, розвивався. І ради дитини ми продали дві квартири і приобрели тут дім. Ну, вначале проблем как-то не було, не тріщали, тріщала тільки беседка перед домом. Саме з альтанки все і почалось. Через розколу землі тріщина з'явилась і в споруді. Тетяна Аксьонова стверджує, через ґрунтові води руйнується поверхня землі. Наразі будинок знаходиться на 9-метровому уступі. Будівля тріщить по швах. Це буквально от появилось в июні місяці. І тріщала, я навіть ночі встала. І чому це тріщить ночі? Ні днем, тріщить ночі. Они ровные, вот эти вот, они были, ну как неровные, ну уклон здесь буквально чисто символический. Здесь просело сантиметров на 5. А деякі тріщини настільки глибокі, що через них видно, що відбувається в будинку. Вот сюда, тут у меня труба мешает. Схожі ситуації сусіди Тетяни. Родина Тарасових вже 17 років проживає в Великій Коренисі. Раніше земля не обвалювалась, стверджує пан Олександр. Проте тепер кожного року доводиться проводити ремонтні роботи. Берег садиться, повзе, там, і воно тягне вже і огород туди, і воно відмостку все. І він там в кухні, в нижній, пол прямо розходиться і все. Пані Тетяна з сусідами неодноразово зверталась до міськвиконкому. У 2016 році отримала відповідь. За рахунок коштів міського цільового фонду охорони навколишнього середовища планується проведення інженерно-геодезичних досліджень. За її словами, жодних робіт так і не провели. Ждала я ці роботи, не бачила я тут ні одного робітника, ні єдиного робітника. Ми постійно вдома, просто дитина інвалід, ми постійно хтось знаходиться з дитином. Хорошо, якщо ці роботи проведені, повинно бути заключення. Експертної комісії, завірені людьми, які компетентні. Проте у департаменті ЖКГ стверджують, що роботи провели ще в 2015 році. Виконання робіт по ліквідації сувних процесів займе орієнтувальна цифра около 60 мільйонів гривень. На сьогоднішній день для бюджету міста ця сума неподйомна. Тому було предложено жителям Песчаная 1Б, не только там попадает под суд, очень большое количество домовладений, было предложено организовать вопрос о переселении. Володимир Корчаго пояснив, чому відбувається зсуви ґрунту біля будинку пані Тетяни. В усьому винні течії Південного Буга та дощі. Забрали у Южного Буга, у Луцького лимана, часть території. Русло ріки обязано йти далі, таким образом захватывая землю. Тому естественним путем сила течения ріки заставляет подмивати територію. Тетяна Аксьонова звернулася до управління Південного офісу Держаудитслужби. Її прохання розглянути пообіцяли провести ревізію фінансово-господарської діяльності Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Наразі жінка очікує на результати. Світлана Кльосова, Олександр Попов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Для аграріїв Миколаївщини відбувся семінар з розвитку тепличного господарства за участі ізраїльського експерта в цій галузі Омара Зейдена. Зустріч організовано в рамках українського проєкту «Бізнес-розвитку плодово-вечівництва», запровадженого урядом Канади. Зелень, суниці, томати та огірки. Присутні на семінарі фермери спеціалізуються на вирощуванні різних видів плодів та овочів. Їх усіх об'єднує одна особливість – теплиця. У 2014 році у нас під тепличне господарство було зайнято всього 13 гектарів, то вже у 2015 році це вже 40 гектарів, у 2016 році площа збільшилась до 49 гектарів. Хоч це досить і незначні площі, але все ж таки у нас є тенденція до зростання. Технологія вирощування в закритому ґрунті – це тема семінару для дрібних сільгоспвиробників регіону від Омара Зейдена, провідного ізраїльського консультанта у цій галузі. 47 років чоловік віддав праці у Міністерстві сільського господарства. Зараз професійними та науковими здобутками ділиться з українцями. Сьогодні він тут теж допомогти нашим фермерам зрозуміти, як краще, на що звернути увагу при вирощуванні овочів у теплицях.
в закритому ґрунті. Я вважаю, що в першу чергу українським аграріям не вистачає роботи консультаційної служби, тобто передачі знань від науки до виробництва. Це головна проблема. В рамках співпраці з Південним регіоном Омар Зейдан завітає до лабораторного центру «Владам», а наступного дня надасть кілька консультацій власникам тепличних господарств у селі Пересадівка Вітовського району. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Після відпустки відпочивальники залишають після себе, так би мовити, пам'ятку сміття. Цього року рекордна кількість туристів відвідали Кінбурську косу, лишивши по собі безліч непотребу, тож волонтери вкотре прибирали півострів. Про це детальніше розповість Євгенія Голубова. Кінбур – унікальний півострів-заповідник з піщаними пляжами, зеленими лісами та первозданою природою. Ця місцевість є ідеальним місцем для охочих повністю відпочити від цивілізації. Цікаво, що на косі поєднуються три кліматичні зони. Проте люди цього наче не помічають і залишають після відпочинку купи сміття. Кожні 10 кроків можна знайти сміття, котрі залишили колишні відпочивальники. Більшість відпочиваючих на півострові приваблює природний парк Білобережжя Святослава. З початку його заснування волонтери щорічно збираються разом, аби очистити цю місцевість після туристів. Сьогодні тут близько двох десятків учасників акції. Як правило, мінімум проводимо двічі на рік. Це на початку рекреаційного сезону і по його завершенні. Це незважаючи на те, що постійно регулярна рекреаційна дільниця очищається силами і засобами національного парку, але зрозуміло, що під кожний кущ в процесі не заглянеш, а сьогодні ми дійсно прийшли, позаглядали на кожний кущик і, на жаль, складається враження, що культура відвідувачів території національного парку ще бажає кращого. Один з учасників акції – Віталій Кіфаренко. Чоловік вже третій рік поспіль допомагає волонтерам прибирати Кінбурську косу. Тут немає спеціальних служб, які б вбирали. Просто люди деякі не розуміють, що вони приїжджають сюди віддихати. Ну, деякі приїжджають просто віддихнути і нагадити. Ну, це вже зрозуміло. Ви бачили сьогодні. Потім закапуєте і що. Це теж ще хуже. Ми хоч трошки вбрали, це буде менша нагрузка на цю природу. Може, кому-то потім буде стидно. Дар'я В'ялкова вперше долучилась до акції. Жінка розповідає, коли запропонували підтримати волонтерів, радо погодилась, адже вважає такий захід вкрай необхідним. Просто, да, обідно, що люди приїхали відпочити і залишили за собою бутилки, тарілки, ложки, вілки, і все це пластмаса, яка дуже довго розлагається, пакети поліетиленові. Знаходити те, що от вибросило море, да, риба одна була, всього-навсього. А так все це чоловічське. То, що чоловік принес сюди, то і залишилось. Загалом волонтери назбирали близько 5 кубів сміття, тож зараз територія природного парку чиста. Проте волонтери нагадують відпочивальникам – чисто не там, де прибирають, а там, де не сміттять. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Солодкий конкурс «Миколаївський Наполеон» в розпалі. Завершився передостатній етап. Журі обрали 10 найкращих рецептів тортів, які вийшли до фіналу. Яке рішення ухвалило журі – далі в сюжеті. Конкурс «Миколаївський Наполеон» стартував у червні. Всі бажаючі взяти участь мали надати свій варіант рецепту улюбленого багатьма торту «Наполеон» на суд журі. До рецепту були певні вимоги, наприклад, вага, кількість прошарків, форма, а головне – торт не має містити складних інгредієнтів, які неможливо купити в Миколаєві. До півфіналу потрапили 25 рецептів. Була спеціальна анкета, в якій описувалося не тільки, із чого состоїть їхній рецепт, а пошагово фото і відеоматеріали, які розказують, із чого состоїть, як він буде виглядати в кінечному результаті. І я думаю, що це, в принципі, достатньо для того, щоб оцінити, зможе ли даний вид торта участвувати в фіналі. Відбір робіт в півфіналі був таємним. Журі не знали роботу, якого саме учасника передивляються. Все судьи в полуфинале сегодня, они не будут знать, за какой рецепт они голосуют. Мы распечатали все рецепты, которые к нам подали, в том виде, в котором нам их подали, и просто их пронумеровали. То есть фамилии знаем только мы. Мы участвовать в отборе никак не будем. У нас есть независимые судьи, которые будут отбирать рецепты по своему усмотрению.
23-річний Володимир Курчин – учасник конкурсу «Миколаївський Наполеон». Рік працює поваром, а кулінарію вважає своїм покликанням. Я знайшов своє призвання в кулінарії. Мені було цікаво спробувати свої сили в такого роду конкурсі, общегородському. Я завжди любив сладке і думаю, якщо я можу приготувати його сам, зачем мені покупати щось в магазині, щось ненастояще, якщо я можу зробити щось качественне. Серед 25 рецептів у півфіналі відібрали 10 кращих. Фінальний етап конкурсу відбудеться в День міста 16 вересня на вулиці Соборній. Валентина Гурова, Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Здоровий спосіб життя – це для мене. Під таким гаслом учні 51-ї Миколаївської загальноосвітньої школи змагались в естафетах. Чим представники Федерації ІФІД заохочували школярів до спорту – дивіться у сюжеті. На останніх уроках учнів середніх класів збирають на подвір'ї. Яскравий інвентар та навіть окремі кольорові жилети для трьох обраних команд. Спортивний тиждень ця школа розпочинає активно. Сьогодні в 51-ю школу приїхали тренерський состав, це состав по боксу, тренера і тренера по легкій атлетиці, які проведуть легка атлетика, проведе соревнования в таком игровом стиле. Тренера проведут мастер-класс, соберут деток, оденут перчатки, проведут им мини-тренировку. Мета зустрічі – залучити молоде покоління до занять у міських спортивних школах та секціях. Захід ініціювали представники громадської організації «Спортивна федерація ІФІД». Этот проект проходит у нас при поддержке комиссии экологии и спорта Национального писательного комитета Украины Миколаївської області. В этой школе мы уже четвертый год, и всегда нас дети очень радостно встречают, всегда приглашают, и я думаю, что мы будем продолжать эту добрую традицию. Кілька завдань на швидкість, жвавість та спритність. Перемогу почергово здобуває кожна з команд. Однак серед спортивних змагань на школярів очікує незвична естафета. Гра схожа на вуличні класики. Ця частина перегонів стала чи не найскладнішою для всіх команд. Поки одні перепочивають, інші розминаються і беруть участь у майстер-класі з боксу. Більше за всього робили, щоб ми по графіку попадали. Намагалися зробити таким чином, щоб кожен клас десь приймав участь. Одні діти приймають участь тут, інші діти будуть інші мероприємства. Ми на протязі тижня проводимо олімпійські тижні. На шкільній спортивній естафеті перемогу отримала команда зелених. Ми вірили в себе і старались швидко біжати. Ми вірили в себе і старались бігати швидше, ніж інші команди. На всіх учасників змагань очікували призи, медалі, нагороди та ігрові набори для активного дозвілля. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.